без звуку та з плутаниною в результатах. У підсумку скандал. Калуш заявляє, що судитиметься. Організатори кажуть, Аліна Паш виграла чесно, а українці переймаються, чи переможниця часом не підтримує країну-агресора. Отож, 12 лютого відбувся фінал нацвідбору на пісенний конкурс Євробачення. Перемогу виборола українська співачка та реп-виконавиця Аліна Паш із піснею «Тіні забутих предків». Традиційно результати залежали від 50 суддівських балів та від 50 смс-голосів глядачів. Від суддів, у складі яких були Тіна Кароль, Джамала та Ярослав Лодигін, виконавиця отримала максимальний бал – 8, від глядачів – 7 балів. В результаті із сумою 15 балів. Перше місце і перемогу у національному відборі на Євробачення 2022 отримує Аліна Паш! Друге місце у відборі посіли Калуш оркестра, отримавши 14 балів, 6 від журі і 8 від глядачів. Третє місце виборов Велбой, який отримав 13 балів, 7 від журі і 6 від глядачів. До фіналу спалахнув скандал. Аліну Паш звинуватили у тому, що після 2014 року вона дала виступ в Криму та перетнула кордон з боку Росії. Проте організатори нацвідбору «Суспільне» не помітили порушення закону. Про це вони заявили на сторінці в Інстаграм. Кажуть, що отримали документ від Аліни Паш, який свідчить про те, що співачка перетнула кордон з боку України, тобто ніякого порушення не було. Все ж тривають жваві обговорення, чи варто саме Аліні Паш представляти Україну на пісенному конкурсі. Я думаю, мають розглянути це питання, бо бачив я, що Калуш хотіли подивитися результати національного відбору, і їм заборонили їх, чи не дали просто інформацію про результати. Я думаю, що достойні кращі, і хай розбирається дійсно, щоб було все справедливо, але ну, я так розумію, що і виконавці Аліна Паш, і гурт Калуш дуже гарно виступили, тому я слухала позитивні відгуки і про тих, і про тих. Я поки що не схвалюю цей вибір наразі. Я рахую, що вона проросійська і можна було когось краще вибрати. Ну, я переконана, що цим питанням повинні займатися люди, які компетентні. Я думаю, що правду кожен має право знати правду. Та, в принципі, пісня непогана, просто як людина, якщо вона під час війни таке робить, то неправильно, я вважаю. В ефірі трапилося ще декілька неприємних ситуацій. Зокрема, під час виступу гурту Cloudless зник звук. Але згідно із правилами Євробачення, у разі виникнення технічних проблем, учасникам дозволили виступати ще раз. Також була плутанина в оголошенні результатів голосування від глядачів. Ведучий Тимур Мірошниченко кілька разів назвав неправильні бали, що спровокувало велике обурення громадян у соціальних мережах. Окрім глядачів, цей момент збентежив гурт Калуш оркестра. Соліст Олег Псюк впевнений у фальсифікації результатів. Він хотів отримати листок, у якому були результати голосування, але організатори у доступі до цієї інформації відмовили. Гурт збирається судитись. Подивитись і узнати всю цю інформацію. На що фамільярно перед нами закрили двері, перед самим носом. З нами з Суспільного ніхто не хотів розмовляти, просто всі почали розходитися. Моєму менеджеру сказали, закрий свій рот, у нас є це на відео. Тут розмова не про те, що хотілося б, напевно, щоб від них якогось хорошого ставлення до виконавців. А тут історія про те, що якщо б все було прозоро і чисто, то чому скривати? Тим часом букмекери вже пророкують Україні друге місце. Цьогоріч Євробачення прийматиме Італія у місті Турин. Завдяки перемозі минулого року рок-гурту «Манескін». Проведення першого та другого півфіналу заплановане на 10 та 12 травня, а фінал відбудеться 14 травня. Вже відомо, що Україна виступатиме у першому півфіналі.